Глядачам і шанувальникам телеканалу «Культура» хочу нагадати насамперед, що рік тому був створений документальний фільм, який був присвячений великому вченому ХХ століття Омеляну Перцакові, в бібліотеці і в архіві якого ми сьогодні, власне, і знаходимося, який, власне, розміщується в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Опрацювання і систематизація архіву і бібліотечної колекції Омеляна Йосиповича Прицака дозволили знайти багатьох героїв, без перебільшення цього слова можна назвати, багатьох персоналів, вчених, наукових діячів, діячів культури, релігії, церкви, мистецтва, матеріали і документи яких зберігаються в архіві Омеляна Йосиповича Прицака. Одним з таких героїв і героїв нашого сьогоднішнього документального фільму є Агатангел Кримський. Можливо, пересічному глядачеві не зовсім відоме це ім'я, і не дивно, тому що багато десятиліть це ім'я було вилучено не лише з обігу в наукових підручниках чи наукових монографіях. Воно було виключено навіть із можливості дослідження його біографії і його творчості суто в наукових кабінетних колах. І, мабуть, було би абсолютно логічним, що другий фільм, який створюється в співпраці Києво-Могилянської академії телеканалу «Культура», це фільм, який буде присвячений Агатангелу Кримському. Власне, чому? По-перше, Агатангел Кримський, так само, як і Омелян Прицак, належить до надзвичайно рідкісного типу вченого ХХ століття. В німецькій мові це означення цього типу вченого називається таким виразом – «універсальґелернте», тобто «універсальний вчений». Що це означає? Це означає, що вчений займався і відкривав, і розробляв не лише один напрямок науці, а декілька напрямків наукових знань. І в повній мірі, як і про Омеляна Йосиповича Прицака, так і про Агатангела Кримського можна говорити як про універсальних вчених. Говорячи про Агатангела Кримського, слід в першу чергу наголосити на тому, що в різних автобіографічних довідниках ми можемо знайти такі формулювання. Агатангел Кримський – відомий вчений і письменник. Так, він був вченим. Вченим тюркологом, іраністом, арабістом, ісламістом, україністом, мовознавцем, лінгвістом, істориком, етнографом, фольклористом. Лише ось такий невеликий, це не повний, далеко не повний перелік тих напрямків в науці, якими він займався, свідчить уже, власне, про його універсальність як дослідника і як науковця. Але Агатангел Кримський був, крім того, що він був науковцем, він був також і письменником. Письменником-прозаїком, письменником-поетом, літературознавцем, літературним критиком. Крім такої надзвичайно широкомасштабної науково-творчої роботи, Агатангел Кримський так само був і організатором науки. Організатором, в першу чергу, української науки. В 1918 році, приїхавши на запрошення Володимира Вернадського, він став одним з чільних діячів і фундаторів Української академії наук. І залишився працювати, попри не завжди сприятливі умови, особливо в 30-ті роки, в стінах Академії наук. Агатангел Кримський був унікальною людиною не лише з точки зору великого обшару і великої царини тих наукових галузей, в яких він працював. Він був унікальною людиною в багатьох вимірах. По-перше, це людина, яка по батькові була татарського роду, по мамі була з польсько-литовського роду. Але його по праву, воістину, можна назвати великим українцем. І не лише за місцем проживання, і не лише за місцем своєї роботи в останні 20 років. Агатангел Кримський був прекрасним знавцем української мови, автором граматики української мови. Він був автором і дослідником етнографічних, фольклористичних, літературознавчих, мовознавчих аспектів україністики. Він в свій час був і директором Інституту української мови. В свій час він навіть називався Інститут української наукової мови. Він був одним з чільних діячів в створенні правопису української мови в 20-ті роки.
І в свої художні твори, і поетичні, і прозаїчні Агата Ангел Кримський в першу чергу і насамперед писав власне українською мовою. І в цьому його так само є унікальність. Це не означає, що він цурався свого татарського походження. Абсолютно ні. Крім прізвища, яке дуже красномовно свідчить про його татарське походження, він підтримував протягом десятиліть надзвичайно тісні контакти і стосунки з багатьма татарськими вченими діячами, культурними діячами, зокрема з Ісмаїлом Гаспринським, з яким він був в надзвичайно приязних стосунках. Ісмаїл Гаспринський – це один з будителів, якщо можна так сказати, реформаторів і просвітителів кримсько-татарського народу в другій половині, і, верніше, в другій третині 19 століття. Таким чином, унікальність Агата Ангела Кримського полягає в тому, що ніби не маючи жодної краплини власне української крові, разом з тим, фактично все своє наукове життя, все своє громадське життя було присвячено Україні. Чи в науково-творчому обсязі, чи в організаційному царині. Доля Агата Ангела Кримського склалася надзвичайно, на превеликий жаль, трагічно. І, можливо, це не дивно. Він був людиною енциклопедичних знань, він був ерудитом, він, власне, належав до того покоління, скажімо, російської ще орієнталістичної школи дореволюційного часу, яку в свій час великий російський орієнталіст Ігнатій Крачковський назвав героїчною добою російської орієнталістики. Чому? Тому що в той період панував дух енциклопедичності знань. В той період панував дух і атмосфера широких наукових зацікавлень того чи іншого сходознавця чи науковця, який займається в царині сходознавства. Власне, таким і був Агата Ангел Кримський. Але 20 років свого життя, а це 20-ті і 30-ті роки, Агата Ангел Кримський мешкає у Києві, працює в Академії наук, і зрозуміло, що ці трагічні роки не лише його особисті, але і для багатьох людей в той час вони так само відобразилися і на долі Агата Ангела Кримського. Багато друзів йде з життя. Його прийомний син, оскільки він своєї власної сім'ї не мав, у нього був прийомний син Микола Левченко, можна сказати, постраждав і прийняв на себе всю відповідальність, в чому підозрювало і звинувачувала влада Агата Ангела Кримського. Микола Левченко був в таборі і, повернувшись, покінчив життя самогубством, можливо, психологічно, не витримавши тиску. Надзвичайно болюче це пережив уже в старечому віці Агата Ангел Кримський. Від науки, від організації в Академії наук, від керування з аспірантами, від викладання в Київському університеті він був відсторонений. І міг лише прийти в ряди годи до будівлі Академії наук для того, щоб отримати пайок або картку для харчування в академічній їдальні. З другого боку, він не мав права взагалі відмовитися від приналежності до Академії наук, тому що владою це би розглядалося як, знову ж таки, контрреволюційна діяльність з боку вченого. Таким чином, він не міг бути допущений до публічної якогось організаційного наукового життя з одного боку, а з другого абсолютно всі були риси переслідування і примусового фактично відсторонення всесвітньо відомого вченого від тих наукових процесів, які розгорталися в 30-ті роки тут, в Києві, в Україні, зокрема в Академії наук. Трагізм Агата Ангела Кримського полягав також і в тому, що тоді, коли потрібно було радянській владі використати його ім'я, його особистість і його авторитет, фактично радянська влада це примусовим чином це здійснювала. Агата Ангел Кримський, звичайно, розумів це прекрасно, але він свідомо, скажімо так, приймав таку гру своєрідну з радянською владою. І тоді, коли в 1939 році були приєднані західноукраїнські землі до Радянського Союзу, Академія наук України споряджає Агата Ангела Кримського до Львова з циклом лекцій перед західноукраїнською інтелігенцією, як знаменно, як прапор української науки
і як прапор, ну, ніби про людське око нормального розвитку української науки. Звичайно, що Агатангел Кримський прекрасно це розумів. Разом з тим, він не зрікався такої участі і такої своєї функції. Відомо, і, зокрема, зі слів його уже подальшого аспіранта і учня Омеліана Пріцака, що він декілька разів виступав у Львові, і всі його виступи завжди були надзвичайно приголомшуючі з точки зору інтелектуальної і з точки зору гордості за сприйняття і за можливість, вірніше, чути і сприймати живий голос і живий звук такого всесвітньо відомого вченого. Відомо зі слів Омеліана Йосиповича Пріцака, наступному його учня і аспіранта, про те, що Агатангел Кримський в 1939 і 40-му роках декілька разів приїздив до Львова і виступав перед українською інтелігенцією, перед науковцями, студентами з декількома доповідями. Його виступи мали надзвичайний успіх, і в першу чергу це було спричинено, звичайно, надзвичайною обдарованістю самого Агатангела Кримського, володіння ним темою і самою темою, з якою він виступав, а тема була присвячена власне історії хозар, їх особливостям і їх значенню в історії, подальшій історії тієї території, тієї землі, яка називається Україна. Крім того, Агатангел Кримський вражав своєю ерудицією і енциклопедичністю знань, звичайно. Власне, в 1940 році вперше відбувається зустріч Омеліана Пріцака і Агатангела Кримського. Поспілкувавшись з молодим Пріцаком, Агатангел Кримський запрошує його стати аспірантом вже, власне, в Києві. І у вересні 1940 року Омеліан Йосипович успішно складає іспити до аспірантури у Агатангела Кримського. Проте, на превеликий жаль, за нашими підрахунками, хоча сам Омеліан Йосипович ніколи спеціально на цьому не наголошував, але з документів, які зберігаються тут в архіві, можна зробити висновок, що декілька буквально місяців вдалося Омеліану Йосиповичу працювати як аспірант і як учень разом з Агатангелом Кримським. Справа в тому, що Омеліана Йосиповича, молодого аспіранта, мобілізують в лави радянської армії і відправляють аж в далеку Башкирію, в Уфу. Через 8 місяців починається Велика Вітчизняна війна, і Омеліан Йосипович бере участь у воєнних діях. А доля Агатангела Кримського складається надзвичайно трагічно. З початком війни, в липні місяці, тоді, коли вже німецькі війська підходили до Києва, Агатангела Кримського фактично арештовують у його родинному будинку у Звенигородці Черкаської області, і насильно працівники НКВС привозять спочатку до Києва, а далі до Харкова, і в кінці жовтня Агатангела Кримського привозять до Кустанаю, сьогодні Казахстан. І, власне, уже 25 січня 1942 року, фактично через півроку після арешту, він помирає. Помирає, звичайно, від тих і знущань, і допитів, і жахливих умов, в яких він перебував і в Києві, і в Харкові, і, зокрема, в Кустанаї. На сьогоднішній день, звичайно, що в таких умовах уже віднайти могилу Агатангела Кримського неможливо. І це так само ще один доказ і ще одна сторінка неможливості відтворити і реконструювати український пантеон, пантеон українських діячів і пантеон, без перебільшення, українських героїв, великих українців. Але, мабуть, є велика потреба і для майбутніх поколінь, і великий обов'язок і українських науковців, і взагалі України перед такими, як Агатангел Кримський, і, зокрема, перед Агатангелом Кримським, щоб відтворити, реконструювати його наукову біографію, видати його твори, які так і залишилися невиданими по сьогоднішній день, і багато з них залишається в рукописі, і зробити ще багато для того, щоб
ім'я таких людей, як Агатангел Кримський, стало відомим не лише вузькому колу спеціалістів-науковців, а щоб це ім'я було абсолютно на слуху і було зрозумілим і відомим багатьом пересічним людям України, як ім'я Шевченка, Франка, Лесі Українки, Драгоманова і багатьох інших людей, які фактично складають цвіт, духовний цвіт української нації. Взаємостосунки Агатангела Кримського і Омеліана Йосиповича Пріцака не завершилися лише на двохмісячному перебуванні в якості аспіранта Пріцака у Кримського у Києві. Після повернення фактично з полону, втечі з полону, німецького полону в 1941 році, Омеліан Йосипович вважає за потрібним і обов'язком для себе не їхати до Тернополя, до мами, до рідної домівки, не їхати до Львова, де у нього багато друзів, знайомих, його вчителів, як Іван Кріпякевич, Євген Завалинський і багато інших. Він вважає для себе обов'язком приїхати в Київ і знайти Агатангела Кримського. Хоча ця поїздка зі Львова і з Тернополя для нього так само була далеко небезпечною. Він знаходить можливість добитися дозволів у німецької влади для того, щоб здійснити таку поїздку. І в вересні, за документами матеріалів, які зберігаються в цьому архіві, вдалося встановити, що вже в вересні він перебуває в Києві. Він приїздить на квартиру Агатангела Кримського, а мушу сказати глядачам про те, що є декілька місць у Києві, які пов'язані з ім'ям Агатангела Кримського. В першу чергу, це будинок на вулиці, сьогоднішній вулиці Богдана Хмельницького, це будинок колишньої колегії Павла Галагана, де навчався Агатангел Кримський і яку золотою медаллю закінчив свій час. На цьому будинку є дошка, пам'ятна дошка з іменем Агатангела Кримського. Сьогодні там знаходиться Національний музей літератури України. Матеріали Агатангела Кримського так само знаходяться в цьому музеї. Інша будівля, яка в свій час була, на великий жаль, сьогодні її в Києві немає, яка була пов'язана з іменем Агатангела Кримського. Це будинок по вулиці Малопідвальній, 5. Невеликий будинок, на третьому поверсі якого була двокімнатна квартира Агатангела Кримського з високими стелями. І всі стелі, фактично, всі стіни якої були вкриті книжковими полицями з книгами. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня цей будинок не зберігся. Так от, Омеліан Йосипович, власне, в першу чергу в квартирі починає шукати Пріцака. Він його там не знаходить. Однак він зустрічається з сестрою Агатангела Кримського. Довідується від неї, що НКВС забрали Агатангела Кримського і більше жодної гадки і чутки про нього більше не чути. Через певний час вона його запевнила, що він може ще підійти, вона щось довідається. І враховуючи ситуацію, в якій перебував уже тоді Київ, а це уже нова німецька влада, окупаційна влада, сестра Агатангела Кримського звернулася до Наталії Полонської-Василенко, історика, відомого українського історика, професора, яка певний час працювала з Агатангелом Кримським і яка, можливо, більше могла щось знати про взаємостосунки і Агатангела Кримського, і Омеліана Пріцака. Після, скажімо так, рекомендації сестри Агатангела Кримського, Омеліан Йосипович Пріцак мав можливість підійти до Наталії Полонської-Василенко, зустрітися з нею, до того вони знайомі не були, і довідатися принаймні щось про свого вчителя. На превеликий жаль, Омеліан Йосипович нічого не зміг так само дізнатися і у Наталії Полонської-Василенко, яка так само нічого не знала про долю професора. Через певний час Наталія Полонська-Василенко домовляється ще про одну зустріч з Омеліаном Йосиповичем Пріцаком. Знову ж таки, щодо Агатангела Кримського. І ця зустріч відбулася в грудні місяці, коли Омеліан Йосипович вирішив таки, не знайшовши свого вчителя, далі продовжити свої сходознавчі студії, вирішив повернутися до Львова і, можливо, вже маючи намір їхати на Захід, зокрема, або в Відень, або в Прагу, або в Берлін, далі навчатися у професорів-сходознавців. Він отримує в цей час, в грудні місяці, від Наталії Полонської пакунок, як він потім згадував в одному з своїх спогадів, пакунок з матеріалами Агатангела Кримського.
Ми можемо припустити, тому що Мельян Йосипович про це ніде більше не пише. І вже неможливо сьогодні довідатися безпосередньо з уст Мельяна Йосиповича. Ми можемо лише припустити з тих матеріалів і документів, які зберігаються в архіві Мельяна Йосиповича, про те, що в цих матеріалах, серед цих матеріалів були рукописи Агатангела Кримського, були його особисті документи, були його фотографії, причому фотографії різних років, навіть часу ще його навчання в академії, в колегію Мігала Гана. Були так само і окремі його творчі документи в машинописі, а також листи до Агатангела Кримського. Були його і рукописні речі, які в свій час Агатангел Кримський привіз з собою з Сирії, де він перебував після Лазаревського інституту у двохрічному відрядженні. Це, зокрема, рукопис надзвичайно відомої уже на сьогоднішній день книги патріарха Макарія, подорожі патріарха Макарія, зокрема, і по землях Молдавії, Волохії, і, зокрема, по землях сучасної України. Можна сказати, що після систематизації опрацювання цих документів ми впевненістю можемо говорити про те, що в колекції, архівній колекції Омельяна Йосиповича зберігається міні-архів Агатангела Кримського. Тому що ці документи мають абсолютно всі жанри невеликого маленького архіву. Тут є науково-творчі матеріали, є особисті документи, є листування, є фотографії, є образотворчі документи, є машинописні тексти, є копії документів. Тобто абсолютно всі типи документів, які можуть бути характерні для кожного, навіть і великого архіву. Мушу також наголосити на тому, що цінність цих документів полягає в тому, що вони, власне, є в оригіналі, є в рукописному вигляді, а значить, вони є в одиничному матеріалі. Великий архів Агатангела Кримського сьогодні знаходиться в Інституті рукописів Центральної наукової бібліотеки імені Володимира Вернадського. І, звичайно, що ми лише маємо в Києво-Могилянській академії невелику частку архіву Кримського, але однозначно можна сказати, що без дослідження ось цієї невеликої частки при реконструкції наукової біографії Агатангела Кримського або при виданні його праць неможливо буде всебічно і різноманітно показати особистість самого вченого. Тому ці документи мають велику вагу, і введення в їх науковий обіг однозначно буде необхідним і важливим при дослідженні цілісної біографії і наукової праці Агатангела Кримського. Хотіла би в першу чергу звернути увагу на такий унікальний рукопис, який, власне, зберіг Омельян Йосипович Пріцак, і який разом в сукупності з іншими документами, помандрувавши по світах разом з таким самим мандрівним філософом і вченим, і це, мабуть, традиція, яким є Омельян Йосипович, і це, мабуть, та традиція, яка ще тягнеться з часів Григорія Сковороди. Багато наших вчених і науковців, власне, стають мандрівними вченими і філософами. Не їх вина в тому, і, можливо, не їх було покликання в тому. Так складалися загальні обставини, і так складалася їхня доля. Зберігши і забравши від Наталії Полонської-Василенко пакунок з надзвичайно цінними документами, Омельян Йосипович, якому було тоді лише 23 роки, мабуть, абсолютно зі всією відповідальністю уже досвідченого вченого розумів, яким скарбом він володіє. І ці матеріали, не дивлячись на свою уже особисту одіссею Омельяна Йосиповича Пріцака, а це переїзд зі Львова до Тернополя, з Тернополя до Львова, переїзд на навчання до Берлінського університету у воєнні роки в 1943 році, бомбардування Берліна, перенесення операції в 45-му році і, відповідно, в умовах бомбардування Берліна незрозуміло, чи залишиться його невелика бібліотека, в якій, власне, складовою частиною були матеріали самого Агатангела Кримського. Вирушення з делегацією до Женеви, і невідомо, чи він би повернувся після цього візиту.
Тому що він декілька місяців далі перебував в одному з таборів у французькому таборі за нелегальний перетин кордону між Швейцарією і Францією і Німеччиною. Далі переміщення Омеляна Пріцака разом зі збереженим своїм скарбом, а це скарб цей був, це його власна бібліотека і власні матеріали Агатангела Кримського, до Гьотінгенського університету, де він відшукав свого вчителя Ганса Генріха Шедера, у якого він далі продовжував навчатися після Берлінського університету. Далі захист дисертації. Мандрування до Гамбурзького університету, де він стає професором, праця в Кільському університеті, далі запрошення до Гарвардського університету, викладання професором у Вашингтонському університеті і знову у Гарвардському університеті. Тобто, фактично, ось така географія подорожі в просторі і в часі протягом майже 65 років всієї бібліотеки і архіву самого Омеляна Пріцака, подорож і складової частини цієї бібліотеки документів Агатангела Кримського. І через 65 років, а я мову веду про той момент, грудень 41-го року, коли Полонська-Василенко передає матеріали Агатангела Кримського, і до 2007 року, тоді, коли весь архів і вся бібліотека передаються і даруються Києво-Могилянській академії, весь спадок Омеляна Йосиповича, а разом із цим духовним спадком передається і матеріали Агатангела Кримського, і вони знову повертаються до Києва. Сьогодні це унікальна місія була самого Омеляна Йосиповича, вченого з світової слави, без перебільшення, не лише українського вченого, який зберіг ці документи для наступних поколінь. І, можливо, не випадково доля звела і в 40-му році Агатангела Кримського, уже поважного авторитетного науковця і початківця Омеляна Йосиповича, який фактично, хоча і за межами України, але, власне, був чільним представником української сходознавчої школи. Він фактично виступив тим ланцюгом передачі школи і Кримського, передачі і орієнталістичної школи Львівського університету, де навчався Омельян Йосипович, далі уже наступним поколінням, як за кордоном і в Німеччині, і в Сполучених Штатах Америки, а далі з поверненням Омельяна Йосиповича в 1990-91 роках до України і з його ініціативи заснування Інституту сходознавства в рамках Академії наук України, далі ця тяглість і ця передача і традиції, і знань, і естафети до нового покоління сходознавців, ми завдячуємо, власне, цю справу Агатангелу Кримському, Омельяну Йосиповичу, які фактично виступили унікальними, без перебільшення можна сказати, зірками. Зірками не лише сходознавства, а світової науки. І, на моє переконання, чим більше таких буде наукових зірок, тим яскравіше вони будуть висвітлювати ось цю темряву невігластва, темряву безграмотності, неосвіченості і темряву, на превеликий жаль, не зовсім правильних і нормальних тенденцій і в сьогоднішній нашій сучасній українській науці, коли фактично є ситуація клонування і продукування, масового продукування абсолютно, на превеликий жаль, малограмотних науковців, кандидатів і докторів наук. Тобто ідеї, традиції Агатангела Кримського через Омеляна Йосиповича і через збережений архівний матеріал Агатангела Кримського Омеляном Йосиповичем – це є прямий доказ цієї тяглості сходознавчої української науки. Зараз я би хотіла звернути увагу глядачів на декілька матеріалів, які є окрасою не лише наукового архіву Києво-Могилянської академії, а які є окрасою взагалі всієї архівної спадщини української науки, які сьогодні зберігаються у Києві. Мова йде в першу чергу про рукопис Агатангела Кримського під назвою «Історія Хозар». На сьогоднішній день цей рукопис залишився невиданим, оскільки більша частина цього рукопису, а власне з 3 по 12 розділ, зберігається у нас – в Києво-Могилянській академії. Перші два розділи
Хоча вони написані спочатку німецькою і російською мовою, у нас з 3 по 12 розділ написані вже українською мовою. Перші два розділи зберігаються у фондосховищах Центральної наукової бібліотеки імені Вернадського. І лише прекрасно і глядачі телеканалу «Культура» розуміють, що лише об'єднання цих розділів і об'єднані зусилля науковців можуть відродити цей рукопис і можуть втілити мрію Агата Ангела Кримського, щоб він був надрукований. Мова йде не лише про інформацію колись давно далекого народу, який жив давно і який, можливо, мало що говорить уже пересічному глядачеві. Мова йде про нашу історію, нашу культуру. Агата Ангел Кримський, власне, був одним з тих науковців, який надзвичайно прекрасно розумів як сходознавець, що повноцінна історія України немислима без розуміння, дослідження, вивчення в оригіналі, в історичних джерелах, власне, східних джерел, історії східних народів, історії всіх тих народів, які в свій час жили, які в свій час діяли, переїжджали, кочували, але які залишили свій слід на території, яка сьогодні називається Україною. Справа і праця Михайла Грушевського з написанням його великотомної, багатотомної історії України Руси – це унікальна робота. Але особливістю праці, титанічної роботи Михайла Грушевського є те, що він використовував наші питомі українські, російські і західні джерела. Нагальна потреба науковців і науковців уже сучасників, і це прекрасно розумів Агата Ангел Кримський, і це прекрасно розумів його учень Омеліан Пріцак, полягала і полягає в тому, щоб науковці на основі східних джерел досліджували історію України. І лише тоді ми можемо говорити з повним правом, що ми маємо багатоперспективне розуміння і бачення історії України. Історія хозар і хозари були, власне, одним з тих народів, історія якого, культура якого, мова якого і особливості розвитку, якого в великій мірі можуть пояснити і історію, і навіть сучасної України. Тому, власне, і Агата Ангел Кримський звернувся до написання цілої монографії, присвяченої хозарам. І мушу сказати, що в своїй фундаментальній праці «Походження Русі» Омеліан Йосипович Пріцак так само в значній мірі не лише приділяє увагу східним джерелам, але він, власне, приділяє увагу і історії дослідження хозар. Таким чином, той рукопис, який зберігається в бібліотеці, науковому архіві Києво-Могилянської академії, значення цього рукопису на сьогоднішній день важко переоцінити. Не лише для реконструкції наукової біографії самого Агата Ангела Кримського, але взагалі для науки України. Окрім рукопису історії хозар, в архіві зберігаються декілька машинописів, які є уривки машинописів в деяких працях Агата Ангела Кримського. І завдання науковців – дослідити, що зберігається у нас, що зберігається сьогодні і в бібліотеці Вернадського, а що навіть зберігається сьогодні і в Академії наук Баку, в Азербайджані. Чому? Тому що буквально перед війною у Агата Ангела Кримського була можливість надрукувати велику працю, над якою він працював, Низамі і його современники. Відомо, що частинами свій рукопис він надсилав до науковців Азербайджанської академії наук. Але через початок війни, на превеликий жаль, друкування цієї праці було припинено. Частково в 47-му році, лише частково, частина, деякі розділи цієї праці були опубліковані в Баку. Але цілісно ця робота на сьогоднішній день не побачила свій світ. Ми в нашому архіві так само маємо, принаймні, за дослідженням і за аналізом, ми маємо частину, декілька розділів цієї роботи. І, можливо, власне,
Це ті роботи, до речі, ця робота має свої правки і свої редакторські правки рукою Агатангела Кримського, які є надзвичайно важливими для уже остаточного варіанту любої роботи, любої наукової праці чи художнього твору. Тому зрозуміло, що і остаточний варіант уже в опублікованому варіанті і цієї роботи «Низами і його современники» неможливо, немислимо без аналізу і без дослідження і нашого рукопису. Крім того, у нас зберігається так само матеріал і рукопис, який називається «Новоарабське письменство». Відомо, що історією літератури, арабської літератури новітнього часу, це так само величезне дослідження, яким займався Агатангел Кримський в епоху 30-ті роки, в період 30-ті роки, коли він був абсолютно, як я вже казала, відсторонений від всіх справ в Академії наук. І можу тут сказати так само про один такий надзвичайно цікавий аспект взаємостосунків між справжніми науковцями. Я вже згадувала так само про ім'я Ігнатія Крачковського. Це відомий російський вчений-сходознавець, до речі, білоруського походження, який називав себе духовним учнем Агатангела Кримського. По навчанню і по впливу Агатангела Кримського в Москві, тоді, коли Кримський працював в Лазарівському інституті. Все життя залишилося спілкування, контакти і листування між Агатангелом Кримським і Крачковським. І Крачковський, який був фактично, ну, в кращому розумінні слова, інфікований Агатангелом Кримським своєю любов'ю до арабської літератури, до арабської мови, взагалі до арабістики, Крачковський в свій час так само почав займатися дослідженням історії новоарабської літератури. Почувши з листування від Кримського, що Кримський паралельно в Києві займається цією ж темою, не знаючи, що займається нею Крачковський, Крачковський відмовляється від цієї теми на користь Агатангела Кримського. І, власне, ще й чому? Тому що він дуже добре знав, що крім невеликого пайку і невеликого пайку харчування одноразового в академічній їдальні, ніякого іншого заробітку Агатангел Кримський не мав. А на його утриманні були ще його, знову ж таки, ще маленький син прийомний, якого він прийняв уже після смерті того свого першого прийомного сина і свого учня Миколи Левченка. У нього був другий підліток, прийомний син Микола Кримський, якому він дав і своє ім'я Кримський. Була його сестра, був його брат, родина, родини його брата і сестри, яких він повинен був утримувати, які жили в Звенигородці. І навіть шматок хліба, який залишався після обіду в академічній їдальні, він ховав серветку і ніс додому. Для того, щоб, можливо, самому з'їсти, а весь якийсь заробіток передати цій своїй родині. Знаючи такі скрутні його матеріальне становище, Ігнатій Крачковський домовляється в інституті востоковедіння в Москві про те, що буде підписана угода інститутом востоковедіння в Москві з Агатангелом Кримським на написання Агатангелом Кримським історії новоарабської літератури. Мало того, згідно цієї угоди Агатангел Кримський отримував окрему виплату як аванс, що було надзвичайно великою матеріальною допомогою в тих 30-х умовах для Кримського. Тобто це унікальний приклад, а можливо для рівня і масштабу таких вчених це не є унікальним прикладом людських взаємостосунків двох великих вчених. І мушу сказати, що частина цієї праці, яка була підтримана Крачковським і над якою працював в свої роки відсторонення і репресій в 30-ті роки, частина цього рукопису так само зберігається у нас в архіві. Але крім того, що цей рукопис є надрукований на друкарській машинці, на ньому стоїть рукою Кримського копія А, зрозуміло, що, скоріше всього, що всі матеріали він друкував в трьох екземплярах. Були копія А, Б і С. Так, принаймні, він позначав. Ми маємо копію А. Цей машинописний текст також має велику кількість рукописних вставок і додатків Агатангела Кримського. Таким чином,
чином, якщо навіть десь зберігається ще копія Б і С, і там немає цих рукописних вставок, то наш варіант цього рукопису і машинопису, вірніше, є так само надзвичайно цінним з точки зору подальшого переведення, вірніше, видання цього матеріалу. Крім того, цей рукопис є також цінним і тим, що він є надрукований на зворотах інших машинописних текстів. Читаючи ці звороти, ти зустрічаєшся з іншим працівником Академії наук, з Іваном Дмитровичем Багалієм. Власне, ці матеріали пов'язані з шануванням 75-річчя Багалія. І тут є, я вважаю, на сьогоднішній день надзвичайно цікаві матеріали і документи до біографії Багалія і взагалі до історії української науки 20-30-х років. Тобто, ніби з першого погляду звичайні пожовклі і навіть подерті в деяких випадках сторінки, а з другого боку, наскільки вони несуть в собі величезний науковий, інтелектуальний заряд знань, енергії і інформації. Крім цих матеріалів, мушу так само звернути увагу і на унікальні речі, які зберігаються тут, а зокрема, на збережений рукопис, який був присланий Агатангелу Кримському в Сирії, тоді, коли він вже повернувся з цієї країни. Відомо, що в Сирії він знайшов багато друзів, багато колег, з якими він співпрацював. А співпрацював, тому що він вивчав рукописи сирійські, арабські, тому що він вивчав далі багато діалектів і говірок арабської мови, тому що для нього було цікаво абсолютно всі сторони – фольклор, етнографія, література – політичне, суспільне життя сучасної Сирії, тоді, коли він перебував. Звичайно, що він залишив там багато друзів і багато колег. І вже повернувши сюди до Росії, а це було ще події до 1917 року, він листувався з багатьма своїми колегами. І ось невеликий документ, власне, який так само датований 1898 роком. Після консультації з нашими арабістами сучасного інституту сходознавства, який носить ім'я імені Агатангела Кримського, ми зрозуміли, ми знаємо, і так само це ідентифіковано в нашому архівному каталозі, що мова йде про статут православної школи в одному з сирійських містів, який, можливо, це було цікаво, власне, Агатангелу Кримському, і його надіслали в свій час до Кримського. Надзвичайно, навіть з точки зору історії, з точки зору побутування, переміщення цього документу, безумовно, залишається дуже цікавим, не дивлячись на, можливо, зовні непривабливий вигляд. І, скажімо так, обкладинка цього документу, яка в свій час слугувала фактично конвертом, на якому є велика кількість різних поштових штемпелів, і, зокрема, сирійських, бейрутських, а так само потім варшавських, далі київських, а далі навіть і з Винногородки. Таку подорож проробив цей документ для того, щоб потрапити до Агатангела Кримського. Ми вже з вами говорили про те, що в свій час цей документ побував не тільки в Києві, він побував так само і в Берліні, в Гетінгені, в Вашингтоні, в Арвгарді і знову ж таки повернувся до Києва. Звичайно, що це такі документи є цікаві з точки зору, безумовно, і історії Сирії, історії релігії, історії церкви, історії, зокрема, християнської церкви. Але такі документи є красномовними свідченнями і самого Агатангела Кримського, а так само і Омеляна Йосипова-Прісака, який зберіг ці документи і їх до нас доніс. Крім особистих документів, у нас зберігається ряд фотографій. По-перше, як я вже говорила, це фотографії самого Агатангела Кримського різних років. Це навіть не лише фотографії, а навіть і уже опубліковані зображення Агатангела Кримського в різних збірниках. Наприклад, його фотозображення часів хлопчика, підлітка, юнака, 15-річного, коли він навчався в колегіумі Павла Галагана. Це фотографії часів 1912 року, коли він публікувався в багатьох львівських і московських виданнях як поет, як прозаїк, як перекладач з багатьох східних джерел іранської, перської, арабських мов, і він фактично виступив тоді першим перекладачем східних матеріалів
східних художніх творів українською мовою. Деякі, до речі, ці переклади на сьогоднішній день є ще єдиними і унікальними. Більше після нього їх ніхто не перекладав. І це так само правдиві фотографії різних так само років, які зберігаються так само в нашому архіві. Зокрема, це фотографія 20-х років, коли Агатангел Кримський фактично був одним з чільних діячів Української академії наук. Займав без перебільшення понад 20 посад в Академії наук. І, власне, цей невеликий зростом, людина, яка носила дві пари окулярів, тому що у нього був дуже поганий зір, людина, яка мала проблеми з серцем, людина, яка була хвора на астму, людина, яка була надзвичайно віддана науці, і людина, яка несла тягар надзвичайно потужної великої роботи. З сесії арабістів 1937 році ми і маємо три фотографії. Де на цих фотографіях, зокрема, ось на цій фотографії, зібраний цвіт російської і радянської орієнталістики. Це Шмідт, Крачковський, Струве, Якубовський. І, звичайно, серед них і Кримський. Тут, до речі, є і Кезма, учень Кримського. Ці фотографії, звичайно, були дорогі Агатангелу Кримському, тому що він своїм надзвичайно каліграфічним почерком на кожній з цих фотографій написав, хто в якому порядку сидів і якого числа і де це відбувалося. Омеліан Йосипович Пріцак абсолютно розумів значення для Кримського, значення цієї поїздки Кримського в 37-му році і зустрічі Кримського з своїми колегами, з якими він міг обмінятися якимись науковими думками, дослідженнями, ідеями, без чого жоден науковець просто не може існувати. І, власне, заслуга, знову ж таки, я ще раз повторюю, Омеліана Пріцака, учня Кримського, в тому, що він зберіг для нас ці фотографії. Тому що я можу припустити, що ці фотографії є лише, власне, в єдиничному екземплярі, власне, вони зберігаються лише у нас. Можливо, можна пошукати ще в Ленінграді, в якихось архівах, і, можливо, вони є там. Хотілося б мені звернути увагу глядачів телеканалу «Культура», що імена і Агатангела Кримського, і Омеліана Пріцака повинні бути, як імена великих науковців, відомі не лише вузькому колу сходознавців, вузькому колу працівників Академії наук, зокрема сучасної Академії наук, звичайним перехожим, які раптом проходять біля будівлі Інституту сходознавства, який носить сьогодні ім'я Агатангела Кримського, чи звичайного перехожого, який сьогодні проходить по вулиці Богдана Хмельницького і звернув свою увагу на пам'ятну дошку на Національний музей літератури України, на якому так само звучить ім'я Агатангела Кримського. Ці імена повинні бути відомі нашим школярам, нашим дітям, нашим людям свідомим, нашим людям, які розуміють, що історія, духовність, наука – це завжди є домінуючі чинники в розвитку і в прогресі кожної нації, кожного народу і кожної держави. Тому хочеться сподіватися, що сьогоднішній фільм і сьогоднішня передача будуть однією необхідною сторінкою для того, щоб імена Агатангела Кримського і Омеліана Пріцака запам'яталися і закарбувалися надовше, а мало чи не назавше. Перед нами три унікальні архівні справи. Вони мають подеколи і драматичну, і детективну історію. І я почну з найголовнішого рукопису арабською мовою, який я в одному з своїх наукових досліджень назвав так метафорично «мандрівний манускрипт». Тут обіграно дві деталі, які пов'язані з ним. По-перше, рукопис називається «Це подорож патріарха Макарія», і він має декілька редакцій.
Цей рукопис має досить цікаву історію, і я постараюся в головних деталях розповісти, про що тут йдеться мова. Справа в тому, що резиденція християнської церкви на Сході перебувала в Сирії. І Сирія була країна, яка, звичайно, в основному була мусульманською, і тому зрозуміло, що християни мали певні там проблеми. І церква, по-перше, була іноді зазнавала великих матеріальних скрутностей. Отже, існувала така практика, що в пошуках фінансової підтримки, як би ми сьогодні сказали, діячі церкви їздили різними християнськими країнами, переважно це була Європа, Східна Європа. І от в 1652 році голова цієї церкви, резиденція тоді перебувала уже не в Дамаску, а в Антіохії, тому він називався Антіохійський патріарх, поїхав до декількох країн. Ну, сьогодні це території, він проїхав через Туреччину сучасну, далі до Румунії потрапив, потім до Молдавії, далі територію України і до Росії, де він зустрічався з патріархом Ніконом і мав з ним досить такі детальні перемовини, просив матеріальної підтримки, цікавився діяльністю православної церкви на цих територіях і в Росії. В мандрівку він вирушив в 1652 році і повернувся аж через 4 роки. Територію України він проїжджав двічі, тобто на шляху до Москви чи до Московії і на зворотньому шляху. Є навіть конкретні дати і карта з цим маршрутом, яка реконструювала на підставі цього рукопису. Що це за рукопис? Ми маємо виклад арабською мовою цієї подорожі, і ці записи виконував його син, архієдіакон Булус Аль-Халябі. Тобто Булус – це, зрозуміло, Павло, а Халябі – це Халебський Алепський. Тобто це Халяб і сучасне сирійське місто. Його син був людиною освіченою, знав декілька мов, непогано розумівся на грецькій мові, тому під час цих мандрів всі ці перемовини відбувались переважно мовами-посередниками, і в тих країнах, де була ця церква, це була грецька мова для спілкування. Цей рукопис дуже рано зацікавив науку в Європі, і в Лондоні, де був текст однієї з найбільш повних редакцій цього рукопису, опису цієї подорожі, було виконано переклад ще на початку, ще в першій половині 19 століття. Виконав такий сходознавець на прізвище Бельфур. Тому іноді там так і називають переклад Бельфуру, Бельфурівська редакція. Переклад англійською мовою був. Звісно, після появи цього тексту російська церква дуже зацікавилась, бо там є опис цих територій, де він був. Він передусім їх цікавила, звісно, Росія. Адже це дуже важливе джерело з історії названих країн, і в тому числі Росії. Тому церковники, діячі науки, культури, історики переважно зверталися до цього англійського перекладу, оскільки арабською мовою ніхто його зрозуміти не міг. І тривалий час було здійснено різні переклади, аж до кінця 19 століття російською мовою, і це було основним джерелом для історії російської церкви, різних стосунків цієї церкви з іншими державами і взагалі до всяких питань, дотичних до культури, етнографії Росії, Московії. Далі перед російською наукою поставило питання все-таки зробити прямий переклад з арабської мови. І в спеціальну експедицію до Сирії було відряджено такого московського професора арабського походження і теж так само сирійця, якого звали Джірджі Муркус, і в російській мові він є Георгій Муркос. Він
був у Сирії і в 1900-х роках шукав цей текст, більш гарну редакцію, але, на жаль, нічого так і не знайшов. В Москві на той час була інша редакція, інший рукопис, який належав архіву Міністерства закордонних справ. Тому, не знайшовши кращого рукопису, Муркус виконав протягом декількох років. І буквально наприкінці 19 століття в декількох випусках з'явився уже переклад новий за московським рукописом цієї подорожі, за повною редакцією, того ж самого таки Муркуса. Переклад, звичайно, зразу заступив англійський переклад, і, звісно, ним почали вже користуватися як основним джерелом в прямій такій передачі російською мовою. Але той же Кримський, який працював в Москві в Лазарівському інституті, читав дуже багато курсів і, звісно, цікавився історією України і Росії за арабськими джерелами також, відзначає дуже багато помилок у Муркуса в перекладі. Справа от в чому. Муркус був арабом за походженням, і, звісно, це була його рідна мова, але були певні проблеми з російською мовою. Якщо там російська мова могла якось редагуватися, то складніше було з тими частинами, де Муркус перекладав реалії і сюжети, пов'язані з мандрівкою Макаріуса територією Молдавії і Румунії. Оскільки там зустрічалися якісь місцеві реалії, і Павло Халепський це записував так, як він чув, то багато молдавських, румунських слів було переінакшено, незрозуміло. І Кримський в одній з своїх публікацій дуже детально це все описує, іноді доходить до навіть цікавих курйозів. Тому Кримський, коли в 1896 році так само був у відрядженні у Лівані і в Сирії, ну це називали загальним словом Левант, і мешкав він переважно в Бейруті, він так само здійснив декілька спроб знайти більш точні, більш давні рукописи, аби їх теж так само залучити до вивчення, до дослідження, ну і, звісно, теж до перекладу. Йому вдалося знайти рукопис, який є неповною редакцією. І от такий рукопис він купив в період перебування з 1896 по 1898 рік у Бейруті. І перед нами от ми маємо цей рукопис. Якщо ви подивитесь, тут є А. Кримського, печатка книгозбірні арабо-іранського кабінету Академії наук. Тобто, яким чином він, тоді можна запитати, опинився в цьому місці? Ну, це історія дуже проста, коли Кримський в 1918 році на прохання Вернадського переїхав до Києва, аби стати неодмінним секретарем, це би сьогодні означало віце-президентом Академії наук, і він жваво взявся за розбудову Академії наук, він перевіз з собою всю свою бібліотеку, до якої входило так само і декілька рукописів, власних рукописів, бо крім цього рукопису він мав ще декілька, і більшість з них якраз потрапили до цього арабо-іранського кабінету. До цього, ще як він переїхав до Києва, в 1912 році Гатангел Юхимович опублікував статтю про цей рукопис, про його історію, про його опис, подав декілька виїмок у власному перекладі і показав, що цей рукопис дуже важливий, незважаючи на те, що він не є повною редакцією. І в разі, коли б постало питання про видання повного тексту, критичного тексту, то його неодмінно треба було залучити. Більше того, попри оцю коротку редакцію, Кримський показує, що в деяких місцях коротка редакція виявляється більш детальною, більш повною, ніж повний рукопис. Які ще є інші тексти? Інший текст існує також в Парижі, в Паризькій національній бібліотеці, інша редакція, так само походженням з тих же сирійських країв. І його переклад виконувався французькою мовою, румунським таким дослідником Раду. Це 30-ті роки 20-го століття. Отже, весь час шукали все нові і нові тексти.
Значить, якщо ми візьмемо, скажімо, десь межу кінця 19 століття, початку 20 століття, то ми маємо три основних редакції, повні редакції. Згаданий вже лондонський список із перекладом англійською мовою Бельфура. Тепер же сюди долучається Паризький список, це інша редакція, з фрагментом перекладу французькою мовою, якраз тієї частини, яка стосується Румунії. Звісно, румунського історика і арабіста цікавила та частина мандрівки Макаріуса, яка стосувалася його країни. І третій був список у Москві, у згаданому архіві Міністерства закордонних справ, з якого було вже виконано той російський переклад, який тривалий час, можна сказати, і до сьогодні є базою інших перекладів слов'янськими мовами. Ну, зокрема, є великі фрагменти, перекладені українською мовою різних перекладачів. Один із останніх, Микола Рябий, такий є журналіст і письменник, який у книзі подає практично увесь фрагмент, який стосується подорожі Макарія територією України, і який якраз взято теж з перекладу Муркуса. Кримський, який усвідомлював значимість цього тексту і оцінив навіть цю коротку редакцію, опублікував цю статтю в 1912 році і потім, пізніше, дав своєму колезі, коли вже переїхав до України, перекладати з арабського цього рукопису текст російською мовою Тавфіку Кезмі. Це теж араб сирійського походження, професор, який викладав тривалий час арабську мову в Київському університеті імені Шевченка. І він співпрацював з Агатангелом Юхимовичем, виконував його доручення. І от ми маємо з одних з оцих трьох архівних справ якраз саме фрагмент перекладу Кезми, який, я повторю, російською мовою написано «Перевод арабської рукописи, не имеющий заглавия, ні начала, ні конца, но по сліченню з путешествием патріарха Макарію, оказавшийся варіацій його путешествия. Во многом являється торжественно путешествию перевод Муркуса, Москва, 1898 рік». І я нещодавно перевірив, дійсно, тут навіть відзначаються які сторінки, які аркуші, які рядки подеколи. Тобто цей переклад Кезми, якого ми знали про це, науковці знали, що десь такий переклад виконувався. З архівів було ясно, з листування, що він десь є, але його нема ні в архіві, не виявилось ні в архіві Кезми, це літературний архів, ні в інших місцях, де могло б щось виявитись пов'язане з діяльністю арабіста і араба Кезми. Тому було дуже цікаво виявити це в архіві Омеляна Пріцака. Далі. Я так розумію, що оцей переклад, він був здійснений російською мовою десь, може, в 20-30-х роках минулого століття, 20-го, тобто століття. Але ми маємо ще іншу справу архівну, і тут уже в таких зошитах, тут навіть є, датується, це Львів 1942 рік, і навіть травень, це український переклад, Рихлят Макаріус, подорож Макаріуса, архідиякона Павла Алепського, по дамаському рукопису кримського, тобто по цьому рукопису. Це виконував Омелян Пріцак, якщо взяти це 42-й рік, то це йому було на той час, оскільки він народився в 1919 році. Фактично, це він ще щойно закінчив тільки університет. Молодим студентом фактично почав це. Тут навіть зустрічаються такі окремі вкладки, що маршрут патріарха Макарія по Україні. От тут він на такому клаптику паперу написав, от ми маємо тут маршрут Рашків, Дмитрашківка, Горичківка, Жабокричі, Ободівка і так далі. Вже пізніше було укладено карти, де цей маршрут показано,
І на них не тільки позначається сам маршрут, а навіть дати, коли вже за нашим літочисленням, коли і в який час, і де перебував Макарій зі своєю дуже великою делегацією. І ми маємо тут не тільки власне переклад в цих зошитах, але, як бачите, переписані фрагменти з цього рукопису арабською мовою самим Омеляном Пріцаком. Тобто, з одного боку, ми маємо арабський текст, і з іншого – його варіант. Ясно, що це чернетка, тут багато виправлень. Тут виправлення є і в арабському тексту, і в українському перекладі. Чому не з'явився переклад Кезми ніде у друці? Напевно, Кримський був ним до деякої міри незадоволений, і тому… Крім того, він усвідомлював, що оскільки йдеться про Україну, то варто було б здійснити переклад саме українською мовою. І дав от для проби саме зробити цей переклад Омеляну Йосиповичу. І далі, ви бачите, тут 42-й рік, ми бачимо, що рукопис, оцей рукопис кудись зникає. Чому я його назвав мандрівним рукописом? По-перше, тому що рукопис про мандрівку, а по-друге, він сам добре помандрував. Дивіться, з Сирії він потрапляє до Москви. З Москви згодом він потрапляє до Києва разом із Кримським. А далі кудись зникає, причому зникає на досить тривалий період. Ми його не бачили і не знали, де він є, понад 60 років. Публікація 1912 року виявилася останньою про цей рукопис. Бо далі це все було в архівах, воно ніде не публікувалося, ніхто не знав. Повторюю, що це тільки були згадки на джерелах різних, у листуванні і так далі, що такі переклади робляться. Що десь був такий переклад Кезми, якого теж ніхто ніде не бачив і не знав. Бо поки був Кезма, можливо, його переклад був у нього в руках. Можливо, він його передав і він перебував у власному архіві самого Кримського. Отже, з початком війни ситуація з цими текстами стає дуже, з цими архівними матеріалами, дуже незрозумілою. В 2004 році на прохання американської сторони, за запрошенням до Гарвардського університету, я поїхав описувати бібліотеку академіка Пріцака у нього вдома в Велслі. Це така була бібліотека, як хто знає, як взагалі будуються ці американські будинки, то це завжди будь-який будинок, скільки б там не було поверхів, чи один, чи два, чи навіть більше, вони завжди мають бейсмент, це такий напівпідвал. У Пріцака у Велслі був одноповерховий будинок, теж з цим бейсментом, але оскільки там було чимало приміщень, кімнат, то ясно, що він був за площею досить великим. І от у тому всьому підвалі перебувала його бібліотека. Наскільки вона була великою, можна навіть сказати з таких цифр. Коли в роздрукованому вигляді, це форматом десь 9-10 фонд з одним інтервалом, опис тільки, назва книги, там автор, дата, ну, звичайний бібліографічний опис, то це зайняло більше 500 сторінок. Якщо не помиляюсь, десь там навіть ближче до 600 сторінок. І от переглядаючи і описуючи ці книги влітку 2004 році, я натрапив на цей рукопис у тій бібліотеці. І дуже здивувався, тому що рукопис, як ви знаєте, зберігається окремо від книг, і навіть стародруки мають спеціальні фонди. А цей рукопис був, як це робиться завжди в бібліотеках в Америці, тобто це тематично предметний полиці, і далі вже за алфавітом. Як я в відповідному історичному там, розділі натрапляю на один, на інший рукопис і зверну увагу, а чи не той то рукопис, про який писав Кримський ще в 1912 році. Але, розумієте, роботи було настільки багато, що зосереджуватись було ніколи на окремій книзі, хай навіть рукописній книзі. Тому я так про себе запам'ятав цю історію і потім сподівався, що якось до неї вдасться повернутися. Чому? Тому що опис цей робився виключно для того, щоб потім передати цю бібліотеку по заповіту Омеляна Пріцака до України. І отже, вона зараз в Києво-Могилянській академії, і оскільки тут уже
далі робився опис інакше, архівні справи окремо, рукописи окремо, то з бібліотеки, з друкованих видань, цей рукопис потрапляє до архіву. І я його побачив в 2011 році, я його побачив. І переконався, що це саме той рукопис, про який йшлося. Отже, ми бачимо, як рукопис мандрує далі. Бо, як ми знаємо з біографії Прицака, Прицак потім опинився в Німеччині, і тільки вже після Німеччини, на початку 60-х років, його було запрошено до Америки. Отже, так треба собі розуміти, оскільки ми далі тут вже маємо особисту печатку і самого Прицака, доктор філології Прицак Гьотінген. Зрозуміло, що це він цю печатку зробив вже в Німеччину. Рукопис мандрує далі з України до Німеччини. Ну, а згодом, як ви розумієте, і до Америки. І ніхто про нього ніде не знає, бо він перебуває в власній бібліотеці Прицака. Отже, з 2004 року до 2011 ми ще знову нічого про нього не знаємо. І тільки в минулому році він знову вигулькує на світ Божий. І це, якщо порахувати, десь виходить майже 70 років. Далі паралельно відбуваються такі справи. В 1949 році академік Крачковський, патріарх російської радянської арабістики, друкує статтю саме про різні редакції подорожі патріарха Макарія в контексті тому, що знову і знову активно підкреслює важливість оцих арабських текстів різних редакцій для тоді ще радянської історії, для тих територій, які відвідував Макарій. І він, зокрема, пише про те, що треба обов'язково, якщо робити критичне видання тексту, бо бачите, тексту так і немає критичного, немає цілісного тексту. Є різні рукописи, є різні редакції, деякі місця там незрозумілі, і навіть в перекладі чи в англійському, чи в французькому, чи в тому ж російському, є певні місця, де незрозуміло, чи якісь там слова стерті. Отже, для європейської науки цей текст продовжує бути дуже важливим. І ще Крачковський пише в 49-му році, що треба робити критичну редакцію цього тексту. А далі вже кожен може собі перекладати якою завгодною мовою, чи то англійською, чи французькою. Принаймні, маючи цей арабський текст, зрозумілий, з варіантами, з варіаціями, з нормальним прочитанням, можна вже його опрацьовувати далі. І на тому ця історія трохи затихла. Що там ще пише Крачковський в іншому місці? Є і в нього така дуже цікава біографічна книга над арабськими рукописами. Дуже багато арабістів якраз виросли на цій книзі. І він знову там згадує, як він полював теж. Це вже після Кримського. Кримський, повторюю, наприкінці 19 століття був у Сирії, був у патріарха, який тоді очолював церкву. А Крачковський, який молодший був колегою і товаришем, другом Кримського, поїхав туди десь в 1910-х роках, чи то був 10-й, чи 12-й, ну, одним словом, до початку ще Першої світової війни. Це була така стандартна форма стажування в арабських країнах, і Кримський свого часу так це був, і тепер ця ж історія повторюється з Крачковським, який поставив собі за мету ще таки пошукати інші редакції. Він з тогочасним патріархом мав декілька зустрічей, той йому призначав, там якісь ходили плітки, що ніби так, у того є якісь рукописи ще з тих часів. Натякали на те, що навіть автографи є самого Павла Алепського, сина, який вів ці подорожні нотатки. Але так йому й не вдалося зустрітися і побачити ті тексти. Він був трошки розстроєний, образився на патріарха, повернувся до Москви, перепрошую, до тоді вже Петербургу, де він працював, і майже забув про ту історію, коли була така подія, святкували
300-ліття дому Романових. І, відповідно, було багато делегацій. Це якраз десь, здається, в 1914 році. І якраз було багато делегацій звідусілі, в тому числі була делегація на чолі з патріархом із Антіохії, оцим сирійцем, який, ну, мабуть, трохи відчув вину перед наукою російською і потім, розуміючи, наскільки це важливий текст для Росії, подарував, здається, трохи більше 40 різних рукописів і в тому числі одну з редакцій, якраз повного опису цієї мандрівки. Тому Крачковський, який вже тоді мав змогу, він ходив до цього зимового палацу, скільки там була резиденція царя, він описує це дуже в деталях, таких, знаєте, детективних деталях, як над ним стояли, дивилися. Якби сьогодні то знімали б, мабуть, на відеокамеру кожен його рух, що ж він там з тими рукописами робить. І далі, вже після революції, було складено листа відповідного і попросили, щоб ці скарби рукописні передали до того, що далі вже почало називатися Ленінградським відділенням Інституту сходознавства, а сьогодні це є Інститут східних рукописів Російської академії наук. Тобто, який було десь років 5 чи 6, перейменовано, це став не філіал, а окремий науковий інститут, оскільки там найбільша колекція східних рукописів взагалі на території колишнього Радянського Союзу, із найбільших у світі. А стосовно таких християнських рукописів, то подеколи вона перевищує за своїми і кількісними, і якісними показниками найкращі архіви Лондону, Парижу та інших зібрань рукописних та архівних. В тій статті 1949 року Крачковський наголошує на тому, що при такому проєкті, як видання критичного тексту, треба тепер уже спиратись не тільки на паризький і на лондонський рукопис, але тепер і на рукопис, який сьогодні є в Інституті східних рукописів у Петербурзі. Після 49-го року довго ніхто до того проєкту не підходив, і тільки на початку 2000-х років в Інституті східних рукописів вирішили повернутися до цього тексту і почали його досліджувати вже як планову тему. І виникла така ідея, оскільки паралельно дуже багато тим цікавились румуни, відповідно своєю частиною, разом з румунами готувати критичне видання тексту, потім, ну ясно, з усім апаратом, з індексами, з коментарями, з поясненням тих темних місць, бо тут і в лінгвістичному відношенні багато чого можна розповідати про нього. А далі до мене звернулися мої колеги з Петербургу і кажуть, слухайте, а десь має бути цей же ваш текст, бо вони знали ту публікацію 1912 року. Ми його не можемо ніде знайти. То я кажу, то і ми теж його не знаємо, де він є. Ми будемо навіть звертатися офіційно до СБУ України, щоб вони відповіли, де він може бути. Ну, я на те скептично так сказав, слухайте, то, мабуть, не є компетенція цієї поважної організації, але дайте мені трошки часу, і я вам, може, відповім, де той рукопис. Тому я прийшов до архіву при ЦК, який вже на цей час почав серйозно опрацьовуватись, і ці справи вже знайшли своє місце в архівному вигляді. І переконався, що це таки той рукопис. Звісно, я повідомив своїх колег у Петербурзі, що цей рукопис є. Ясно, на що він їм був потрібен, бо, як і Крачковський ще в 49-му році писав, що треба неодмінно залучати до тих, на додаток до тих трьох рукописів ще коротку редакцію київського рукопису. І, звісно, російські науковці, сходознавці, арабісти усвідомлювали, що це теж так само дуже важливо. І отже, тепер стало відомо, що з тим рукописом. Але далі трапляються такі цікаві речі. Ну, от, скажімо, повернімося до перекладу Муркуса. Він описує деякі реалії України. І от, скажімо, в цьому перекладі він написав, ну, там на Україні те-то і те-то відбувається, і дуже в них багато таких собі водоймищ, які називаються істафук.
Ясно, що українцю зрозуміло, що це ставок буде. Тому що в арабській мові не може починатися слово зі збігу двох приголосних, тому араби кажуть «Істамбул», а не «Стамбул». І навіть запозичене слово «стакан» є в діалектах, то він стає «істаканом». То ясно, що ставок у них став «істафук». «В» немає, «ф». Отже, «істафук», він не знає, він так і пише, якісь такі водойми з назвою, спеціалізовані водойми, на оці «істафук». В іншому місті, коли він описує мандрівку Макаріуса і зустріч з церковниками в Києво-Печерській лаврі, він розповідає не тільки про якісь церковні моменти, але й цікаво описує їхній побут, яке вони вели господарство, які вирощували там птахів, там кури були, якісь індички. Все це російському перекладачу зрозуміло. І він це все досить бадьоро перекладає. Але він от доходить до того, що вони вирощували з овочів і фруктів. І були такі плоди, і вони такі кущики, і такі зелененькі плоди, кисленькі, вони там тільки пізніше трошки жовтіють, і називаються вони їхньою мовою ікріст. Все, ікріст, і далі нічого немає. Ну, зрозуміло, що то є агрус, так? І агрус українською мовою не збігається з російськими, крижовник. Тому російський переклад. І багато таких дуже цікавих моментів, навіть у це реалії українських, він російський перекладач, хоч він, бачите, дуже добре розуміється на своїй арабській мові, але ж ті реалії подає Павло Алепський так, як він їх чув. Більше того, протягом цієї довгої мандрівки Павло Алепський вже, так, знаєте, досить непогано опанував і російську мову, і вже російський цар йому пропонував залишитись в апараті там серед перекладачів. Тобто ясно, що він був прекрасно там вивчав ці іноземні мови тими краями. Уявіть собі, що такі ж самі історії описує Кримський в 1912 році, коли аналізує переклади тієї частини, що стосується Румунії. Там трапляються якісь румунські слова, які, звичайно, теж на слух записував Павло Алепський, але вже в перекладі Муркуса там була повна плутанина. І якісь там з'являються у жінок молдавських тюрбани на голові в той час, як це були звичайні косинки, вони перев'язували волосся, щоб воно не спадало. І дуже багато різних таких речей, коли араб не може ідентифікувати румунські слова. Тому ясно, що такий проєкт, от зараз долучаються до нього румуни з росіянами. Тривалий час я спілкувався і далі з російськими колегами з приводу цієї редакції, коли нарешті вони мене попросили, аби я з румунами так само поспілкувався. І головним виконавцем цієї теми є одна дуже талановита арабістка Іона Федоров в Інституті східноєвропейських досліджень Румунської академії наук. Дуже швидко ми з нею заочно подружилися, і вона запропонувала, слухайте, а на що ми так будемо робити? Хай Україна долучається до цього проєкту. І буквально в цьому році, десь на початку літа, ми підписали двосторонню угоду між Румунською академією наук, тобто цим інститутом, і Інститутом сходознавства імені Гатангела Кримського Національної академії наук України. Відповідно цієї угоди до кожної із груп дослідників входить по 4 особи. Це, як правило, арабісти, це і лінгвісти, і історики. Отже, ми маємо з нашого інституту 4 арабісти і з Бухаресту так само. Відповідно до цієї угоди ми мусимо звірити уже майже повністю звірені оці європейські і петербурзькі рукописи, подивитись, що ми маємо, які інваріанти, які, може, відмінності, відхилення, може, якісь точності, бо цей рукопис таки є іноді навіть давніший, ніж ті повні редакції. І таким чином ця робота поступово починається. Так що, як бачите, після таких довгих мандрівок рукопис нарешті повернувся знову сюди і до Києва. Я сподіваюся, що з часом цей текст критичний буде видано. За попередніми домовленостями, то має бути десь видано або в Лондоні, або в Лейдені.
І ясно, що там буде повна бібліографія, бо зрозуміло, що цей рукопис не міг не досліджуватися зовсім в Україні. В 1970-х роках арабський текст за лондонським тим же рукописом досліджував львівський, на жаль, вже покійний арабіст і іраніст Єрема Євгенович Полотнюк. Він збирався навіть писати дисертацію з цього тексту. Цю роботу він так і не завершив, як дисертаційну, але він видав декілька статей про цей текст, про його важливість. Так само зробив декілька вибіркових перекладів з мови оригіналу за лондонським рукописом, який він отримав, звичайно, чи в мікрофільмі, чи в якійсь іншій формі. Тобто сам рукопис він не мав. Далі цим текстом, звичайно, різні цікавились люди. І навіть я такий трошки цікавий сюжет розповім, що ми маємо сайт такого Микола Жарких. Будь-хто може до нього звертатись. Микола Жарких – мій земляк, він з Кіровограду, з Кіровоградщини. І за освітою фізик-теоретик, уявіть собі. Але він створив потужний дуже сайт. І на тому сайті є дуже багато інформації про рукопис Макарія, вся та бібліографія з посиланням на ті переклади. Тобто всі, кому цікаво, можуть його побачити. Більше того, це ж він і реконструював маршрут цієї мандрівки. І дуже дивно, що людина з фізичною, з освітою фізика-теоретику, багато в чому навіть пішла далі, ніж наші колеги-гуманітарії. Тепер, з початком цього проєкту, ми сподіваємось, що нарешті він буде повернений, цей текст, повністю до наукового обігу на європейському, на міжнародному рівні. І ясно, що українські дослідники краще зрозуміють наші реалії, молдавські, вірніше, румунські, краще зрозуміють свої реалії. І, відповідно, усі ті, хто залучений до цього проєкту. Що я хочу додати? Звичайно, було би цікаво видати і оцей російський переклад Кезме. Це вже як феномен до історії науки і до історії перекладів, тому що Кезма добре володів російською мовою, він, як знаєте, закінчив духовну семінарію та духовну академію, був людиною дуже освіченою, інтелігентною, мав гарний стиль, перекладав художні твори різні. І, звичайно, було б цікаво навіть оцей ранній досвід перекладу українською мовою видати і оцей текст Прицака. Зрозуміло, що це питання не одного дня і не одного місяця, але тепер, коли вже ці документи описані, коли це все перед нами, я сподіваюся, що ця робота буде виконуватися.